von Enneren Carvalho. Поединок титулів на кону стоїть титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO у середній вазі. Ну, а тепер послужний список Геннадія. 72,4 кг schwer. Метр 78, його зріст 27 років, йому 13 перемог дострокових, жодної поразки. Один з найперспективніших боксерів середньої ваги у Юніверсумі, де взагалі, мабуть, у світі. Тренує його усім нам відомий тренер Магомед Шабуров, спеціаліст по боксерам з колишнього СРСР. Рауль Каїс – рефер цього поєдинку. Пунктрихтер з Унгарн – Золтан Ін'єді, з Дойчланд – Манфред Кюхлер, з США – доктор Рубен Гарсія. Aufsicht WBO – Supervisor Istvan Koko Kovac, технічний лідер Kai Folczyk, Zeitnehmer Stefan Loritz, Andreas Müller, Supervisor Koko Kovac, колишній чемпіон світу, також виступав у Німеччині. Ну, я нагадаю для тих, хто не знає, хто такий Геннадій Головкін, це відомий аматор, один з найяскравіших боксерів Росії. Востаннє він у 2004 році здобував срібло на Олімпійських іграх. Чемпіон світу 2003 року. Ну і зараз те, що він демонструє на професіональному ринзі, можна казати про те, що він просто справжня машина для вбивства. Настільки видовищний бокс демонструє, та настільки грамотний бокс демонструє Головкін, що дає підстави казати, що він дуже скоро може розраховувати на тайтл-шот, на бій за звання чемпіона світу. Окей, gentlemen, you had your instructions upstairs. Bone here on up is fine. Okay? Good luck. Shake hands. Good luck to both of you. Нарешті ми дочекалися, коли Головкіну почали привозити більш-менш серйозних опонентів. Тривалий час його тримали на мішочній дієті, так би мовити. Рейфрай вонде 1. Макс. Ну, вже зараз, до речі, Геннадій Головкін займає доволі високі позиції у рейтингах. Ну, а враховуючи те, що середня вага – це одна з найцікавіших вагових категорій на сьогодні. Саме там виступає Келлі Павлік, Артур Абрахам, який, до речі, вже вирішив перейти на одну вагову категорію вище. Він залишає свій титул за версією IBF і переходить у другу середню вагу. Тож має всі шанси Головкін вже у наступному році посперечатись за світову корону. Ну, ми бачимо, як одразу притис до канатів бразильця, який так самовпевнено розпочинає поєдинок. Ну, мало що відомо про бразильця, на жаль. Єдине, що можна казати, що тримає удар. Він непогано. Я вже говорив про його три поразки, але усі ці три поразки він зазнав лише за очками. Ну і дивлячись на те, як він захищається, не підключаючи так активно ноги, то він, мабуть, все ж таки розраховує на своє підборіддя. Хоча є одне але. Справа в тому, що він, мабуть, не зовсім знає, хто проти нього у ринзі. Головкін – це справжній нокаутер з добре поставленим ударом, акцентованим, вибуховим ударом під будь-яким кутом. Тому оця самонадійність бразильця може зіграти з ним поганий жарт. Ай-о!
те, що за очками виграти у Головкіна бразильці не світить, це вже видно зараз, мабуть. Чи зрозуміло, що я забігаю трошки вперед? Але насправді настільки технічний цей боксер, настільки він талановитий та обдарований, майже все вміє. 10 секунд, 10 секунд. Я не знаю просто, що потрібен зробити бразилець, щоб мати успіхи у розмінах. Стоп! Так, так. Гуд. Ось один сак. Гуд? Один сак, один сак. Нахмічно. Чудовий аперкот з такої дальньої дистанції пробив Головкін. Здавалося, що він не дістане мети, але він це зробив. Анцеслеге. На повторі, на останньому повторі було видно, яка швидкість у росіянина, навіть не встиг зреагувати на цей джеб. Бразилець. Нагадую, що головною подією цього вечора боксу є поєдинок між Феліксом Штурмом, якому протистоятиме чемпіон Європи Хорен Геворгян. Ну а зараз ви бачите Геннадія Головкіна у чорних трусах. Ну, насправді Головкін зараз займає третю сходинку у рейтинзі за версією WBA. Тож може таке бути, що ми дуже скоро побачимо поєдинок Штурм проти Головкіна. У бразильця доволі потужний удар, хоч він не такий швидкий і акцентований, але ми бачимо, вкладається, намагається вкладатися в удари Джон Андерсон Карвальо. Чудовий удар від Головкіна, змусив він заткувати бразильця. Так, тут треба щось нове вигадувати Головкіну. Бачимо, як постійно працює тулубом бразилець. Те, що він не почав зупинятись, ми бачимо, Головкін просто розбиває зараз захист, дуже грамотно це робить під різними кутами, пробиваючи апперкоти. А по дозі йдуть удари. Дуже таке нестандартно працює Головкін. Було чутно, як Магомед Шабуров каже, що не поспішає. Хоча вже видно, що Головкін готовий добувати супротивника, і він це робить. Черговий чудовий апперкот від Гени проходить. Важко підіймається бразилець, і не хоче він продовжувати цей бій. Ні-ні-ні, все нормально. Все було зрозуміло. Просто шедевр продемонстрував черговий від Геннадія Головкіна. Немає слів. Красень. Це майбутній чемпіон світу. Я з впевненістю про це кажу. Насправді, те, як працює росіянин, у мене аж мураки по шкірі. Дуже видовищно. Справжній талант. Як все чітко робить Головкін, ви бачили. Знає, як опустити руку супротивника. Подивіться, як він займає позиції для своїх атак. Все у нього зроблено для того, щоб удар був різким, акцентованим та хльостким.
Ну що ж, таким чином Геннадій Головкін захищає титул. А верніше, не захищає, а здобуває титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO. Це перший титул росіянина. Зрозуміло, що ця перемога, де ще така впевнена, підіймає Гену ще вище. Ну і подивимось, з ким наступного разу зустрінеться Головкін. Прохав не поспішати. Магомед Шабуров. Ну що поробиш, це бокс, і якщо ти можеш вже добувати супротивника, навіщо ризикувати? З повагою, ми бачимо, віднеслись один до одного супротивники, і бразилець, хоча так усім своїм виглядом демонстрував, що він не боїться опонента, все ж таки дуже швидко зрозумів, що нема чого йому протиставити. Ну, а коли почав ось такі позиції займати, як ми зараз бачимо, не дивлячись на те, що робить супротивник, то тут вже було все зрозуміло. Рано чи пізно він поцілує канвас. Чекаємо ми на офіційне оголошення результату. Доволі швидко у нас закінчився цей поєдинок. Ну і так може статися, що наша трансляція сьогодні трошки раніше закінчиться. Тому що не так багато пар сьогодні заплановано. Насправді одна пара взагалі зірвалася. Повинен був виступати тут Газ Мілпірдомо проти Хосе Урбанеса. Цього поєдинку не буде. Але у нас все вже готово для офіційного оголошення. Технічним нокаутом у другому раунді на другій хвилині. І тепер новим чемпіоном, інтерконтинентальним чемпіоном за версією WBO. А стає Геннадій Головкін. Це перший пояс у нього в кар'єрі. Ми його вітаємо і чекаємо на поєдинки з більш серйозними опонентами, тому що таких, як бразилець, він лускає, як горішки, доволі швидко. Більш складні завдання вже можна ставити росіянину, і він їх вирішить, я в цьому впевнений. Чекаємо на його наступні поєдинки. А ну, а попереду у нас, як я вам вже казав, поєдинок між Феліксом Штурмом та Хореном Гівором і декілька андеркартових поєдинків, тож залишайтесь на Мегаспорті.